Друзі, сьогодні ми поговоримо про те, як вести себе, якщо ти став свідком насильства або, не дай Боже, постраждав від насильства, куди бігти, до кого звертатися, як себе вести. На всі ці питання нам допоможе знайти відповіді експерт, психологиня Злата Громова. Пані Злата, добрий день. Добрий день, Євгене. Отже, ця ситуація, безумовно, може статися будь-з ким, враховуючи непрості часи повномасштабної війни в Україні. Як до цього ставитися, як не запанікувати одразу і що робити? Я хочу розпочати з того, що підкреслити, якщо людина стає жертвою насильства, ні в якому разі це не є відповідальністю людини, це не є її провиною. Відповідальність за скоєне несе той, хто вчиняє злочин, той, хто вчиняє насильство. Тому, якщо ви знаєте людей, або є свідками, або ви постраждали від насильства, будь ласка, розумійте цю різницю. І жертви насильства, вони потребують підтримки, допомоги, співчуття, теплоти. Це те, як ми маємо ставитись до них. Якщо ви є свідком насильства і це відбувається, є декілька кроків, які варто розглянути і вчинити. По-перше, ви маєте оцінити ситуацію. Ми кажемо про те, що коли відбувається така критична ситуація, ви маєте подбати про себе і про свою безпеку. Нема користі від того, якщо в нас буде більше постраждалих. Тому оцініть, наскільки ви дійсно готові і наскільки у вас достатньо підготовки для того, щоб втрутитись. Якщо ви розумієте, що вам потрібна підтримка інших людей і навколо є інші люди, ви можете покликати на допомогу, але це варто робити не просто у повітря, допоможіть. Ви можете звернутися конкретно до кожної людини, наприклад, дівчина в червоній блузці або хлопець в чорній футболці. Так, людині буде зрозуміло, що ви звертаєтеся саме до неї, і ви зможете побороти той ефект такого бездіяльного спостерігача, який може відбуватися, коли просто, не знаєте, відбувається щось критичне, якесь насильство, і там всі стоять осторонь. Таким чином ви можете залучитися підтримкою іншої людини і допомогти. Але оцініть, будь ласка, що відбувається, хто є жертвою, хто страждає, це дитина чи доросле, як себе поводить злочин. Що він робить, чи озброєний, чи ні. Яке це насильство? Це фізичне, емоційне, економічне, сексуальне. Який у цього контекст? Далі ви можете зателефонувати в поліцію або, якщо є потреба, зателефонувати у швидку. Тобто залучити ці служби для допомоги. Або ви, або також звернутися конкретно до якоїсь людини і зафільмувати, задокументувати, що відбувається на телефон, відео або фото. Це потім допоможе у розв'язанні цієї ситуації. Ви можете залишатися поруч з людиною доти, доки їй буде потрібно, якщо вам це окей. Ви можете пропонувати їй свою підтримку і допомогу, питати, що їй потрібно, як ви можете допомогти, чи є хтось, кому вона довіряє, кому ви можете зателефонувати і залишатися поруч з людиною, якщо вона на це погоджується, якщо вам це ок, до моменту, поки ця людина прийде. Також можна звернутися до мобільних бригад допомоги, з соціально-емоційної, психічної допомоги. Я думаю, що ми залишимо в описі під відео багато номерів гарячих ліній, куди можна звернутися по допомогу. Це і всеукраїнська гаряча лінія, це і дитяча гаряча лінія, це контакт-центр, де можна отримати безкоштовну юридичну допомогу. Важливо знати, що всі, хто постраждали від насильства, мають право на медичну, соціальну, психологічну та юридичну підтримку. І в Україні дійсно є, де її отримати. Але спочатку треба, щоб ця людина опинилась в безпеці. Також варто проявити співчуття. Ви можете запропонувати людині свою присутність, свою заземленість і просто бути поруч. Це важливий такий аспект, просто бути поруч. Іноді нам дуже хочеться допомогти або дуже хочеться, знаєте, якось виправити ситуацію, але іноді просто достатньо бути поруч. Коли ви вже ситуація минула, і якщо ви розумієте, що потрібно діяти, то, будь ласка, звертайтесь до всіх служб, які можуть бути залучені до цього.
будь ласка, отримайте психологічну підтримку. Також зверніться до терапевта або іншого лікаря для того, щоб отримати медичну допомогу, вирішити всі питання, які можуть бути пов'язані зі здоров'ям. А також багато зараз ресурсів, де можна отримати психотерапевтичну або психологічну підтримку. Я б розпочинала або з тих контактів, які ми залишимо під цим відео, або з рекомендацій друзів. Можна і просто почати шукати в інтернеті. Дійсно, я радію від того, що зараз є інструменти, де людина може отримати психологічну підтримку. В першу чергу, головне, що ці інструменти дієві. Тобто це не просто якась ефемерна, міфічна служба, в якої там важко додзвонитися. Тобто тут ми дійсно можемо за цими контактами звернутися і отримати ту чи іншу допомогу. Звичайно, бажано, щоб ви не стикалися з такими ситуаціями, але життя буремне, все може бути. Але, пані Злата, давайте припустимо таку ситуацію, якщо ви стали свідком насильства і людина загинула, умовно кажучи, на ваших очах. Чи може виникнути ось така, ну, можливо, як мені здається, типова історія про «а я міг або могла бути на його місці» про, не знаю, там, про вину вижившого, якщо так можна сказати? Так, це правда. Це абсолютно реальна річ. Ми знаємо, що зараз багато людей відчувають це. Знов-таки, тут хочеться повернути нас до питання, що під моїм контролем, а що ні. І дуже важливо розділяти ті речі, на які я можу і не можу вплинути. Ми дійсно не можемо вплинути на все. І ті речі, на які ми не можемо повпливати, з ними варто змиритися і прийняти їх. Це, знаєте, правило гри. Ми живемо в такому світі, де ось так. А ті речі, на які можемо вплинути, впливати на них в ті ступені, в які ми можемо. І подбати про себе – це одна з таких речей. Якщо ви відчуваєте дуже сильну провину вижившого, по-перше, дуже варто про це поговорити з людьми, яким ви довіряєте. Це можуть бути сім'я, ваше соціальне коло, друзі, або звернутися за допомогою до психотерапевта. Ви маєте знати, що це не ваша провина, що провина лежить на тому, хто вчиняє злочин. Але це також питання того, що людина зустрічається зі своєю смертністю. І це насправді таке дуже важливе питання в житті кожної людини. І це точно те, що треба досліджувати. Смерть – це частина життя, це те, з чим кожен з нас стикнеться. Ще не було такого, щоб людина з цим не стикнулася. І дуже варто налагодити свої стосунки з цим питанням. Психотерапія може допомогти в цьому. Ви можете досліджувати це питання через книжки, не тільки психологічні, але й художні, наприклад. Я знаю, що якість життя і того, як людина проживає своє життя, якісно змінюється, коли людина налагоджує свої стосунки з питанням смерті. Ми з вами, коли говорили саме про цю тему, так, ми декілька разів проговорили про можливість звернутися до психолога або психотерапевта. Я на прикладі свого кейсу хочу, так мовити, поставити вам питання. Ще рік тому я дуже скептично відносився до психотерапії. Скажімо так, я не вірив в цю історію, відверто. Потім в моєму житті відбувся там певний процес розлучення, і я звернувся до психолога, до психотерапевта, точніше, да. Вже рік я займаюся цією людиною, і насправді я зрозумів, що я зміг вилізти такої з шаленої психологічної ями, яка у мене була на початку. Я там нічого не хотів робити, працювати, йти, виходити з квартири і так далі. Але насправді мені це допомогло. Хоча я був максимально скептично до цього налаштований. Десь, можливо, якісь відчуття сором'язливості проскакували, коли я звертався до психотерапевта, що про мене скажуть, а чи нормально це взагалі. Але за цей рік, що я займаюся вже регулярно з психотерапевтом, я для себе відкрив, ну, по-перше, там якісь свої нові звички, корисні, я їх здобув. І не хочу говорити банально, став іншою людиною, але мій психологічний стан точно став краще. Хоча, знову ж таки, я був скептиком. І от питання в тому, як побороти, можливо, цю сором'язливість і недовіру до психотерапії, яка, мабуть, буде дуже корисною в такій історії.
Так, по-перше, дуже дякую, що поділилися своєю історією. Мені здається, це супер важливо, коли в публічному просторі звучать такі історії. І я дуже радію, що це допомогло. Я теж маю психотерапевта, і для мене теж дуже підтримуюча історія, не тільки під час війни, під час звичайного життя. Дійсно, є певна стигма в суспільстві про те, що не окей, якось соромно, та на що то треба. Але я бачу, що це потрошки починає змінюватись. Тут хочеться, мабуть, перевернути трошки питання, а чому соромно ходити до психотерапевта? Звідки в мене така думка, що це не окей ходити до психотерапевта або психолога? Хто змушує мене так ставитись до цього? Або, а що буде, якщо я зроблю цю соромну річ і піду до психотерапевта? Да. Тут, що, мені стане краще? Дійсно, є певна недовіра до психотерапевтів або психологів, але я тут хочу сказати про те, що в будь-якій професії є люди з різним професійним рівнем. Також в психотерапії, як з лікарями, не кожен лікар, навіть якщо він класний, підійде, ну, особисто мені, наприклад. І тому варто продовжувати шукати. Це окей, якщо перший психотерапевт, з яким ви будете спілкуватись, вам не підійде. Це не означає, що щось не так, або щось це нормально. Не завжди так стається, що прям з першого разу, і це класне співпадіння. Ще можна про це подумати так. Ну от ми ж про здоров'я кажемо, коли людина йде до лікаря, який ти молодець, що піклуєшся про своє здоров'я. Так само і психологічне здоров'я. Дуже класний крок. Ти піклуєшся про себе, це означає, що ти будеш в порядку, і нам всім навколо тебе, оточуючим, буде легше, краще. Бо класно ж не бути постійно в конфліктах, в якихось токсичних стосунках, в насильницьких стосунках. Тут можна також, знаєте, думати про це, як чи соромно ходити до стоматолога? Ну, в принципі, чи соромно чистити зуби кожен день? Ні, навпаки, це прям дуже рекомендовано. Так само і з психотерапією. Тут я можу ще раз вас, друзі, запевнити на своєму прикладі, як би це не було важко від початку. Головне перше, якщо, наприклад, ми стикаємося з спеціалістом, який, ви вважаєте, вам не підходить, головне не опускати руки, можна спробувати ще раз. Від цього точно не стане гірше, очевидно. Ну і більш того, ви можете, користуючись допомогою психолога або психотерапевта, дійсно покращити ментальний стан. Мені здається, в умовах, в яких ми зараз живемо, це дуже-дуже важлива історія. Пані Злато, як завжди, я дякую вам за нашу бесіду. Друзі, не забувайте, що ми намагаємося бути корисними для вас, тому якщо вам сподобалося це відео, якщо ця тема актуальна для вас, обов'язково залиште свій коментар, напишіть, чи корисно, на вашу думку, звертатися до психолога чи психотерапевта, і чи маєте ви такий досвід. Обов'язково побачимося у наступних відео.